Ці портрети написані просто на передовій в експозиції 110 робіт харківського художника Сергія Пущенка. 56 портретів написані олійними фарбами на полотні, 54 – графіка на папері. Кожна робота створена за один сеанс. Займало це від 1 години до 5. Перебуваючи з батальйоном з травня 15-го року по сьогоднішній день, створена велика, вважаю, історична праця. На звороті кожного полотна бійці-добровольці написали мотивації до життя, до дії, до боротьби. В майбутньому будуть добровольчий рух бачити через ці висловлювання мотивації до життя та боротьби наших бійців. Усі свої роботи Сергій Пущенко зібрав воєдину і підготував до друку. Книга-фотоальбом під назвою «Портрети добровольців на війні» побачила світ у Харкові. Її тираж поки що 20 примірників. Це практично унікальна книжка, тому що тут є портрети всіх добровольців, які Сергій Пущенко видав, ще крім того, що він змалював, як він видав книжку. Я думаю, що це для того, щоб всі пам'ятали не тільки тих хлопців, а всі пам'ятали, що боротьба за Україну, вона ведеться не один рік і не десяток років. Боротьба за Україну ведеться, напевне, сотні років. На цих портретах чоловіки і жінки, які стали на захист батьківщини, починаючи з 2014 року. Серед них 5 бійців з нашої області. Лікаря-дантиста Михайла Яценюка з Рівного побратими називають народним героєм України. Є дуже багато людей, які не зображені на портретах, але вони у нас в думках, в душах. Вони, це можна сказати, це за ним ще має бути 100. За ним ще має бути 100, за кожним, розумієте? Раніше виставка експонувалася у Львові, Києві, Тернополі та Івано-Франківську. У Рівному вона діятиме упродовж наступних 20 днів. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».